Вітання з Мальдівів. Тут проходив семінар з ваджра-йоги. Це острів Каматхо, Мальдіви. Українцям для того, щоб відвідати Мальдіви, не потрібні ніякі дозволи, візи. Віза ставиться по прибуттю в аеропорті. Віза безкоштовна на до 30 днів перебування. На семінарі з ваджра-йоги ми купаємось, загораємо, звичайно, практикуємо щодня, виконуємо практики ваджра-йоги. Також у нас тут остеомеханічні сеанси, практики споглядання, снорклінг – це плавання в масці з ластами. В наступному році, в січні, ми плануємо знову проводити тут наш семінар з Вікою Тодоровою, наш інструктор з Ірландії. Запрошую вас прийняти участь в цьому чудовому семінарі. Скоро інформація буде на сайті ukryoga.com. Мальдіви – це чудове місце, в якому, мабуть, хоч раз в житті треба побувати. Це дуже прозора, гарна, чиста вода. Тепле море. Взимку тут температура вночі 28 градусів, сьогодні було, в день 32. Острів невеликий, тут досить мало людей цього року було. Зараз, коли роз'їхалися люди, то взагалі, мені здається, що на острові я залишився з сім'єю, і місцеві жителі, і більше нікого нема, або, можливо, 2-3 туриста, але їх зараз я не бачу нікого на пляжі. Можна приїздити і трошечки залишатися довше, як я, після семінару, щоб просто побути наодинці з природою. З вами був Анатолій Пахомов, ваджра-йога.